не можна вірити жодному слову, ні Лаврова, ні Путіна, ні будь-кого іншого. Подивіться, будь ласка, риторику. Для того, щоб перемагати ворога, його треба знати. Тому я постійно моніторю, що відбувається в Росії. Подивіться риторику їхніх виступів, в їхній Держдумі, у їхніх засобах масової інформації. Якщо вони не збираються нападати на Україну, для чого 140 тисяч військ біля українських кордонів? Для чого з Далекого Сходу до кордону з Україною гнати смерчі і інші реактивні установки? Для чого концентрація російських військ на білоруському напрямку? Для чого реєструють у Держдумі проєкт постанови про визнання Росії терористичних організацій ЛНР, ДНР? Розмови на російських ефірах про захист російських граждан. Спочатку громадянам України примусово роздали російські паспорти на Донбасі, а тепер їдуть їх захищати, бо вони російські граждані. Чим це відрізняється від того, що робив Гітлер у 38-му році, коли захоплював Судети, захищаючи німецькомовних громадян, Чехословакії тоді ще й? Чим це відрізняється від нинішня риторика російських лідерів? Чим вона відрізняється від Геббельса, від Гітлера, які так само всі їм загрожували, то Польща, то Чехія, то німецькомовних захищати надо, закінчили з Другою світовою війною. Тому вірити їхнім словам не можна. Нас можуть переконати виключно їхні дії. Ви не хочете війни? Пам'ятаєте, як ті пісні? Хочуть ли русські війни? Доведіть цьому світу, що русські не хочуть війни. І оці неадеквати, які сидять у Кремлі, теж її не хочуть. Відведіть для початку російські війська від українських кордонів. Вам тут нічого не загрожує. Олег Валерійович. Україна – це не та держава, яка буде нападати на Росію. Ніякої потреби у тому, щоб тримати російські війська, сотні тисяч військових на українському кордоні, немає. Ми не загрожуємо Росії.